Малює осінь фарбами своїми пейзажі золотисті чарівні. Поволі йду стежками лісовими, стоять дерева, наче у вогні. Багряно-жовтий колір їм пасує, чарують зір прекрасні ці місця. Природи розкіш, всій земля свідкує, про велич іде вам мого Творця. Все твориво говорить нам про нього, стеблинка кожна, неба голубінь, й промінням ясне сонця золотого, морів і океанів глибочінь. Ген там стоять берізки жовтокосі, в янтар вдягнулись клени й дуби. Бог дарував прекрасну осінь, ми маємо фрукти, овочі, гриби. Ой, як важливо вдячним йому бути за всі благословіння із небес, за листопадеві золоті етюди, лиш він достойний слави, Бог чудес. Прийми, Господь, із уст моїх хваління, за світ прекрасний і твої дари, дай сили, мудрості в служінні, і завжди до мого серця говори, щоб голос твій могла я завжди чути у кожну пору року, кожен день. Повік з тобою у єднанні бути, поки живу, даруй мені натхнень. Тобі служити, будь живим струмочком, волога в нім нехай тече твоя, щоб всіх в моїх віршованих рядочках було прославлене твоє ім'я. Амінь.